of SERP. І я от аналітик, про якого розказував наш колега з компанії Alex, ну, який працює в SOC команді. Так сталося, що в нас теми дуже подібні. Я, в принципі, не знав навіть, що таке існує така штука, як називається СОАПа. Що SIEM зараз так інтерпретують. Я таку хочу задати вам таке питання. Хто з вас працює SIEM? Або хто добре знає, що таке SIEM? Можливо, розробляє щось для SIEM? Юра, я знаю. Добре. Значить, я, в принципі, якщо хтось очікує, що я буду там дуже ретельно розказувати, як воно у нас працює, як ми це будували. Якщо у вас таке цікавить, можете звернутися до нас там відеомет, ми вам покажемо, розкажемо. Ось, оскільки багато людей, можливо, на проєктах навіть можуть мати такі реквайменти, як там SIEM або модулі для SIEM. Можливо, буде цікаво дізнатися, як краще цю інформацію для клієнта зібрати, що йому порекомендувати і так далі. Отже, що таке SIEM, ви, напевно, вже зрозуміли. Але я таку придумав історію про дані, оскільки SIEM — це в основному робота з даними. І така історія ніби про ковбоя і шерифа. Значить, колись давно, якщо ви знаєте, дані передавалися, раніше записувалися на перфокарти. І ці перфокарти збирали потім дуже довго в такі пачки, там їх сортували, складали в якісь коробки, транспортували їх транспортом, просто машинами або там літаками чи заводом. Ось. І раніше для того, щоб перехопити якісь дані, ковбой мав зупинити машину, ставити револьвер, сказати там, давай мені свої дані. Пошо? Або життя, так. Дані або життя. Ну їх дуже довго того клубоя ловили. Шеріф бігав, не міг його спіймати. І одного разу цей клубой вкрав коробку з перфокартами, в яких був зашифрований пароль якогось там президента. Президент дав наказ. Зробіть інтернет. Зробили інтернет. Шеріф почухав репу, пішов на виставку досягнень світового там інтернет якогось розробників і засобів для захисту. Ну, його там перехопили якісь там п'ять, каже там, дорогой, іди сюди, я знаю, що тобі треба. Ну, і показав йому от таке. І каже, дивися, це все ковбої. Тобі от треба таку штуку. Шеріф каже, вау, класно, все, давайте, купляю. Ну, ще додатково він йому показав таку схему, каже, дивись, ну тобі треба там побільше купити там заліза, сторичі. Ну, звичайно, тоді ще не було такого росту, але останні роки у нас тенденція, що дані кожен рік у світі збільшуються, верніше, кожен рік два рази. Тобто, якщо там минулого року в нас згенерувалося там 30 гігабайт, то очікуйте, що через 2 роки це буде, на 20-му році, верніше, якось вони там подвоюються, що буде 40 гігабайт. Ну, Шеріф сказав, окей, давайте мені загортайте, давайте мені коробку. Ну, то йому ще там запропонував торі там IPS, там ще щось, то каже, давай, там, я держслужбовець, в мене купа грошей. Ну і все, і поїхав до себе. Як цей SIEM розгортати, ніхто не знає, ні в кого досвіду немає, почали там читати, що це таке. Оскільки продавець сказав, що це SIEM — це суперінтелектуальна, ефективна машина. Ну він, звичайно, повірив. Якщо ви не бачили презентації SIEM, там вони дуже все чітко показують, як у вас просто на ваших очах там ловиться там якась атака, як вона досліджується, там відбувається контейнмент і так далі. Ну, почав читати, побачив, що це Security Information Event Management. Причому колись не було такої єдиної складової. Раніше було SIEM, Security Information Management, SIEM і Security Event Management. Потім їх об'єднали, вийшло Security Information Event Management. Зараз вже воно починає переростати в якісь SOAR, SOAP.
Ось. Але насправді це фактично один той самий, я скажу так, об'єкт. Іноді security, так, ну це було там, security information management називає security incident management. Чому security incident? Тому що оце такий найвищий там низя level CM, а коли ваш CM не потребує додаткового втручання, аналітика, коли у вас натілено все просто до такого рівня, що у вас інциденти просто генеруються на кожну атаку. Вам не треба, у вас немає false positive, і тобто ви навіть не маєте дивитися на якісь дашборди. Це дуже круто, але насправді це буває, напевно, дуже рідко. Дуже рідко називають його investigation event management. Ну, стараюсь його так називати, тому що якщо у вас CM – це Security Investigation, Event Management – це означає, що всі ваші інциденти пролітають мимо вас. Ви нічого не бачите, у вас постфактум просто відбувається якісь дослідження. Capability, я думаю, що ви всі знаєте, я так швидко перерахую, це Data Aggregation, тобто збір даних, Correlation. Хто не знає, що таке Correlation? Всі знають. Correlation, далі відбувається alerting, це коли ваша кореляція спрацювала, ви отримуєте нотифікацію. Якщо ви не хочете отримати нотифікацію, ви можете це дивитися на дашбордах. Будуєте в себе compliance, retention, це робота з даними, зберігання даних, і forensic, це коли у вас дані зберігаються довгий період, то можете до них звернутися в будь-який момент зробити якусь дослідження провести. Приблизно по такій схемі все працює. Ви заводите самі свої критичні дані, можете завести взагалі все, всі дані, які у вас є, і після цього дані попадають на парсер, скажімо так. Відбувається процесінг, на цій стадії дані розбиваються на поля. Тобто у вас є якісь парсери на кожен тип даних, який знає, яким чином мають дані виглядати. Він розбиває їх на поля, визначає, в якому місці кожного івенту знаходиться час, причому ви маєте обережно ставитися до даних, якщо у вас є дуже багато точок розкиданих по світу, і вони мають в різних часових поясах знаходитися, ви маєте це чітко їх додавати їм тієї ниточки, щоб у вас всі дані перелівалися в одному часовому просторі. Далі івент розбивається. Ну, це така приблизна схема. Можливо, не всі схеми працюють саме так, але в основному схема така розбивається на івенти. Сегментація – це коли ваш текст кожного івенту розбивається на частинки. Наприклад, у вас є IP-адреса, 10 точка, щось там. Спочатку CM дивиться, що у вас пробілами розділено слово, вірніше не слово, а набір символів, 10 точка, всі 4 сегменти, потім він окремо розбиває на 10, крапочка, наступний сегмент. І при пошуку ви можете, наприклад, дуже швидко знайти всі десятки. Ну і далі відбувається запис на диск, в індекс. Такого вигляді вони зберігаються на CM, цей період, той період часу, який вам необхідний. В такому вигляді інформація подається на частину, яка називається, раніше називалася CM Information Management, тобто попередньо це було CM Event Management. І з цією інформацією працюють люди. Відповідно, security, data аналітики працюють з одними даними, IT працює плюс-мінус з тими самими даними. Але бізнес-аналітики, там якийсь навіть менеджмент може вас запрошувати якісь свої юзкейси, з якими вони хочуть працювати. Типи ліцензування в CM-ах є різні. Тому, наприклад, якщо ви будете працювати там з клієнтом, який скаже, я хочу в себе побудувати CM, що мені для цього треба? Ви маєте знати, скільки даних у вас буде проблятися CM, тому що якщо ця ліцензія накладається на розмір інформації, у вас може бути великі проблеми, якщо там ви будете пропускати через CM, наприклад, NetFlow або
просто трафік. Тому краще підбирати або EPS, або там зверху є три моделі основні. Тобто івенти per second і flow per minutes. Також SIEM можуть бути з агентами, можуть працювати без агентів. Тобто ви відсилаєте syslog безпосередньо на нього, там, або якісь пакети, або витягуєте дані по різних протоколах, по API. В принципі, ринок пропонує багато варіантів. Вони всі плюс-мінус однакові, але є якісь такі моменти, по яких один SIEM може відрізнятися від іншого. Якщо вибирати по картинці, я б, наприклад, вибрав би там Alien World. Там. Як визначити, які з них краще, дуже важко. Тобто все залежить від того, які конкретні use cases у вас є. Якщо вам потрібна там гарна візуалізація, або ви хочете просто на платформі того SIEM будувати якісь там свої окремі рішення, вам треба дивитися на одні SIEM. Там одні SIEM пропонують вам відразу якийсь бандл. Alien World, наприклад, вам пропонує все в одному, тобто все включено. Там є і vulnerability сканери, є і IDS. В общем, там є все. Ну, для того, щоб їх якось розділити по якихось критеріях, створили Magic Quadrant для SIEM. Тобто є розділено на 4 квадратики, хто у нас найкраще перформить на ринку, найкраще відомий, відповідно, він потрапляє в лідери. Далі йдуть челленджери, це які, в принципі, створюють загрозу для лідерів на ринку. Серед Visionaries, ну, це такі рішення, які ще не можуть собі дозволити конкурувати з лідерами, а нішові гравці — це просто рішення, які там поки що себе пробують, можливо, вони розробляють якісь додаткові можливості для SIEM, там, розширення для SIEM, можливо, вони очікують, що їх хтось перекупить і додасть функціонал для свого продукту. В принципі, при виборі можна орієнтуватися на якісь там ком'юніті, на якісь відгуки. І тут є там урла. Якщо комусь буде цікаво, можете зайти, подивитися, хто там що пише. Я не виокремлював вендорів, в принципі, я ні за кого не хочу агітувати. От, все стосується тільки того, що вам потрібно, які у вас є вимоги. Як бачимо, багато людей зараз хочуть, щоб їхній SIEM мав якусь відповідність до requirement, тобто якийсь збудував, можливо, там дашборди, які відповідають сучасним стандартам, так само GDPR, тобто ви можете вже провести якийсь перший аналіз для аудиту, застосовуючи SIEM. Ну, багато людей задоволено, що це дуже швидко він починає розв'язувати їхні інциденти, шукати аномалії, все зрозуміло. Дашборди аномалій дозволяють знаходити zero day атаки. Ну, в принципі, це є факт, тому що якщо ви не знаєте, що існує така атака, відповідно, ви маєте мати якийсь інструмент, який якимось чином це задетектує, якусь аномалію. І насправді сьогодні була цікава лекція, вона показувала саме перша про artificial intelligence, і багато SIEM-ів зараз вже розробляють такий функціонал, додають до свого продукту. І такі речі, як predictive аналітика або anomaly detection, machine learning, в принципі, must have зараз на нинішній час для SIEM-ів. От, і, в принципі, навіть я працював на одному проєкті, коли клієнт хотів бачити аномалії у доступі до його даних там, через веб-аплікація. Трошки був для мене дивний, але він чомусь хотів для цього зв'язати SIEM. Я не думаю, що це дуже ефективно використовувати SIEM саме тільки для цього, можливо, є якісь жорсткі рішення, які
будет набагато вам дешевше і ефективніше з цим закритою задачою, але ну, от, у клієнта була така забагато. У них був SIEM і вони хотіли це закрити. Хоча, коли я подивився на їхній SIEM, там у них інпутів там було там, одна чи дві штуки. Тобто, я не впевнений, що це хороше вкладення грошей. Ну, аудит нетворк інфраструктури, ви добре бачите всі зміни. Тобто це не стосується тільки нетворк інфраструктури, звичайно, тобто це у вас і ви аудитите фактично все, що у вас є. Все, з чого ви заливаєте логи, ви бачите на, можете навіть бачити на одному дашборді. Хто коли що поміняв, куди зайшов, виставляєте свої параметри, на що ви маєте реагувати, що для вас критично, що для вас менш критично. Гнучкість має бути обов'язково для самого визначення критичності в SIEM. Якщо ваш SIEM не дозволяє тегувати по там, severity або по, ну, по любому виду критичності, ви такі навіть речі не розглядаєте, тому що у вас буде дуже багато сміття. Дуже такий прикольний, дуже важливий use case, це коли хочуть бачити, що якийсь там юзер робить щось незвичайне для себе. Фактично це і anomaly detection в нашому випадку. Коли до нас, наприклад, іноді звертаються навіть люди, ну, якісь там менеджери, вони іноді навіть хочуть бачити, що їхні працівники роблять на проєкті, що не відповідає там якимось стандартній поведінці. Це, ну, це нормальний use case, який зараз дуже розповсюджений. Це, в принципі, то саме, але це для привілочки user account. Такий був випадок, коли це навіть, можливо, не, трошки не стосується privilege user account, верніше не стосується того use case, але в нас є такий аккаунт, який ми собі так вирішили моніторити, коли він використовується. Це не є там personal account, це є суто технічний аккаунт, але в нього там супер просто права. І ми натюнуємо, щоб він моніторив, коли він використовується, і вийшло так, що цей аккаунт, ну там просто в нього якби назва, це там слово. І слово досить відоме. І спрацював алерт, і ми просто побачили, що нас брутфорсять. Там брутфорсять просто по якомусь списку, і в списку був цей аккаунт. І плюс був в тому, що ми не сподівалися, що в нас воно стригериться саме на таку подію. Але за допомогою цього алерта ми знайшли, що, ну, дещо в нас було неправильно налаштовано, що дозволяло там, людині з інтернету заходити і підбирати фактично просто аккаунти. Ну і в принципі це і критично. Але пізніше. Так, ну і звичайно багато людей хочуть бачити порушення якихось політик на SIEM, тому що якщо в вашій компанії є політики, ви маєте якимось чином знати, чи вони порушуються, чи ні. Якщо вам про це повідомляють, це добре, але у вас має бути своє якесь віжен того, що ваші юзери роблять неправильно, можливо, це дозволить вам навіть просто проробити політику краще, тому що всі знають, що політики недосконалі. Можуть бути, можливо, їх треба якось покращувати. Люди, в принципі, іноді самі кажуть, у нас щось в політиках там не дуже, ми не хочемо їх читати. От. Це якби додатковий такий знак для того, що треба щось міняти. Ну і, звичайно, якщо у вас є можливість через SIEM зробити якийсь action, це великий плюс, тому що не всі, наприклад, компанії дозволяють, щоб якісь там сторонні тула
запускали якісь скрипти, особливо там нетворки не дуже люблять, щоб хтось втручався в їхню роботу там, або ще хтось. Але якщо у вашій компанії це допустимо по там, процедурах або по політиках, то в принципі ви можете навіть запустити якийсь скрипт там, при якомусь детекшені, який, як говорив Юрій в своєму своїй презентації, який там, заблокує, наприклад, якийсь порт. Чому б ні? Дуже, дуже класно. Або як це бачити? Ну просто стандартно це відправити емейл або збирати стрім для інвестигейшена. Які були історії такі цікаві? Ну, історій було багато, в принципі, у нас є за ці роки. Ну, от я б хотів декілька з них розказати. Деякі з того, що, в принципі, можна розказати. В основному у нас форенсік на перших, звичайно, там, перші часи ми дуже багато форенсіка робили, тому що ми ще, можливо, не знали, куди треба дивитися, які індикатори мають бути. І сталося так, що одного ранку ми прийшли на роботу і побачили, що наша службова скрінка просто завалена там аб'юзами, тобто з якихось там сайтів прилітають імейли, що ви нас хачите, будь ласка, розберіться. Почали розбиратися, виявилося, що у нас з одної віртуалки нашої, яка була вислана в світ фактично, що з неї там просто шалений трафік мали. Почали розбиратися логі. Тобто взяли логі з тої системи, затягнули SIEM, і побачили, що на цій віртуалці зламали аккаунт юзера-девелопера. Тобто вони виставили в світ віртуалку, на якій був root і був девелопер. Причому девелопера пароль був девелопер. Там брутфорс відбувався буквально там, не знаю, дуже швидко. Верніше, брутфорс відбувався довго, але через 2 години хакер зайшов, напевно, побачив, що в нього є true спрацювання. Він зайшов знову, подивився, що він має пароль, він його швиденько поміняв. Закинув пару скриптів і запустив, фактично завів хост в ботнет. Ну, в даному випадку це було forensic investigation, просто ми досліджували. Ми цього не побачили, тому що це було вночі. Тобто в такій ситуації треба, звичайно, якщо ви хочете, щоб у вас було все ідеально, ви маєте працювати 24/7. Наступна історія стосується компрометації аккаунта. Це теж така була весела історія, коли нас позвонила одна дівчинка і сказала: ви знаєте, я прийшла з обіду, а в мене вхід в аккаунт, мій логон, він залоканий. Хтось вже працює під моїм аккаунтом. Почали розглядатися логи, дійсно хтось по РД зайшов на її комп. Логів локальних в нас не було на СІЕМі. На той момент у нас, по-моєму, навіть не було RD-логів нашого RD-сервера. Взяли всі логи, затягнули, подивилися, що до неї дійсно хтось зайшов спочатку в наш RD, потім зайшов по RD на її комп. І це було дуже дивно, тому що ти чітко маєш знати, що там назву компа, наприклад. Почали з неї випитувати інформацію. Пробили ту IP-шку, значить виявилося, що ця IP-шка належить одній компанії у Львові. Тож IT-компанія. Почали неї питати, чи у вас є знайомі, хто працює в цій компанії. Вона каже: ні, нікого немає, нікого не знаю. Ну, добре. Почали далі досліджувати, почали там. Вже навіть я мав намір піти в ту компанію, десь там сісти щось. Чи дійсно там ця IP-шка, чи ця IP-шка, там, можливо, вона стосується просто відкрито Wi-Fi, там, що будь-хто може зайти там, і законектись, кудись зайти. Ось. Але ми побачили знову, що знову. Тобто ми вже налаштували алерт, прилетів алерт, знову зайшов.
Коротше, там були довгі розбирательства. В результаті виявилося, що в неї розбирательство якого було чину. Ми зробили перегляд логів за декілька років, які в нас були доступні. І побачили, що ми про це не знали, тобто потім виявилося, що ми, в принципі, могли би про це знати, що її чоловік колись працював на софсері. Просто побачили співпадіння, що з одної IP-шки колись заходили по VPN вона і якась людина з подібним аккаунтом. Тільки перша буква була інша. Ну, ми з нею запитали, чи ваш чоловік працює в тій компанії. Ну, вона зізналась, так працює. Ну, окей, добре, дякую. Потратили купу часу, а в результаті виявилося, що це просто якесь там сімейні їхні прикольчики такі. Ну, ми нікого не садили, ми так зрозуміли все відносити, віднеслися просто. Просили, щоб вони такі, ну, звичайно, ми сказали, що це порушення політики, тому що стороння людина заходить в нашу мережу. А причому вона тоді поміняла після першого разу пароль, а другий раз, що стало таким стопроцентним доказом, що ця людина вона знає, що вона поміняла пароль, і він знову зайшов. Чоловік так серйозно за жінку дивиться. Була в нас історія 2 роки тому, можливо, ви про неї пам'ятаєте, коли по скайпу одночасно почали передавати один, приходити один одного повідомлення і знайомих. Зайти по тому лінку, там щось прикольне. Я якраз тоді був, у нас є операційна команда, в яку входять там люди з різних лідерів, і я був тоді як представник security. Це було 7 година вечора, я десь там вже вийшов робити собі якийсь там чай, послабився. Приходжу, а там вже бігають, кричать, що люди дзвонять, паніка. Люди дзвонять, що їм шифруються компи, шифруються дані. Я сідаю за комп, там купа алертів прилетіло. Тобто буквально там за 5 хвилин заразилося купа комп'ютерів, купа людей. Ну, вийшло так, що в нас SIEM тоді спрацював пізніше, ніж люди самі почали дзвонити. Але коли ми потім вже аналізували, тобто алерт то само собою, якби, наприклад, в тій команді, якщо ви бачили там security operations team, коли в нас в них там купа моніторів висить, от, якби вони таку штуку побачили, вони б відразу зрозуміли, що щось відбувається, тому що від 10 там, пакетів за хвилину піднімається до 1 мільйона, по порту 25 або по порту 21 це явно щось не то. Фактично на таку подію в нас працювали і залетіли імейли. Потім цей такий дешборд, який показує всі спрацьовані алерти. Ну, на перше можете не дивитися, це стандарт у нас, хтось там щось неправильно пароль набирає. Але був такий цікавий алерт, він був вбудований в SIEM, ми його самі не робили, але вони чомусь вирішили, що хост sending excessive email, тобто хост висилає дуже багато емейлів, це коли він конектиться на 25-й порт. На дуже часто. Ну, от фактично ця цифра, скільки у нас компів тоді заразилося. Ну, також спрацювала сигнатура по незвичайні порт активності і просто аномальна нетворк активність. Тобто це різні якби, рули, які тригернулися одним і тим же івентом фактично. Тобто не івентом, а однією активністю. Коли з комп'ютера йдуть купа звертань на порт, ви можете це по-різному інтерпретувати. І що у вас працює, наприклад, на якусь активність, ви можете навіть і не знати. Тому що іноді бувають такі дивні спрацювання, що, ну, тобто, спрацювання не дивні, але наслідки дуже дивні. Ви знаходите якісь, там, можете знайти якусь діру в своїй інфраструктурі, або можете знайти просто, що людина займається чимось не тим, хоча в неї там спрацював алерт просто на те, що, ну, яка взагалі тої активності може, якби, і не свідчити. Так. Це я пропустив, одну якраз у нас тригернулося, що людина заразилася, і
з її пошти почали слатися листи. Листи почали слатися на ті скриньки, в яких там не було Gmail, не було, тобто там якісь дома не було взагалі, можна сказати, може і фейкові, але явно, що це було щось не то. А сам рул, по якому він пригорнувся, вірніше, там було два рули, нестандартні домени, і спрацював, тобто нестандартний домен це вже був наш, якби кастомний рул, а стандартний рул спрацював просто на те, що від людини якось багато листів йде. Тобто є певне навчання системи, так само відбувається, і у вас, кожного з вас рахується на постійній основі, скільки у вас, там, наприклад, за день ви відіслали листів. Якщо у вас на протязі там, півроку ви кожен день відсилаєте там, 5-6 листів, а сьогодні відсилали 10 листів, то воно появиться на моніторингу. Ну, в цьому випадку воно спрацювало. Ну, можливо, 100, тобто це залежить від того, який ви рівень толерантності виставите, тому що в даному випадку там було тільки 6 листів. Тобто, якщо ви поставите якийсь там дуже чіткий трешхол, то ви можете цього навіть помітити. Але це була малова реактивність. Ну, ренсомвари, ви знаєте, що які були ренсомвари атаки, в принципі, це просто в нас були додавані thread-листи з ідентифікаторами IP-адрес або доменних імен, на які звертаються от при зараженні комп'ютери. Ну, статистичні комплаєнс-репорти. Багато хто хоче просто бачити на SIEM якісь там дашборди зі статистикою або з якимось там моніторингом, що в них робиться по інфраструктурі. Скільки людей, наприклад, заходить на сайт, там, тобто якось такий вже бізнес-аналіз більше йде. Які, в принципі, security не стосується, але от такі запити є, і тому от при виборі SIEM треба це враховувати. Ну, серед негативних найбільше виділяє, що вони дуже дорогі. Вони насправді дуже дорогі рішення, і вкладення в них має бути дуже таким усвідомленим, осмисленим, тому що гроші на вітер кидати не варто. Це зрозуміло. Складна архітектура. І причому іноді в дешевих рішень ця архітектура набагато дорожче виходить, ніж рішень, які себе позиціонують як топ-класу. Реєструватися на якісь тренінги. Дуже там треба дивитися, щоб тренінги входили, наприклад, коли ви купуєте ліцензію, бажано, щоб тренінги якісь були, тому що насправді більшість вендорів, якщо і пропонують якісь класи, то вони можуть бути дуже дорогі. $1,500 за якийсь там курс, потім ви маєте пройти ще один курс, і в результаті ви віддати 10 тисяч за всі курси. Не всі SIEM мають гарний веб-інтерфейс. Кому що подобається, кому там достатньо там якоїсь звичайної, такої майже як в пам'яті намальованої візуалізації, а хтось хоче, щоб в нього дуже було все круто, і там воно якось там переливалося, плавало, там щось, щоб особливо для бізнес-аналітиків, для них може бути дуже важливим, щоб вони ті репорти могли спортнути, наприклад, і подати керівництво. Також кастомізація, наприклад, дашбордів, теж звертати на це увагу, тому що якщо ви не можете змінити нічого на дашборді, додати якісь фільтри, там якось це посортувати, додати якісь кольори, ну це печально. Це вам може таки не підійти. З документацією можуть бути проблеми. Колись у нас були проблеми з документацією, тому що наш вендор, який ми використовуємо Splunk. У нього така собі була документація, але останнім часом вони дуже імпрувнулися і, в принципі, на любі питання можете знайти відповідь. Особливо в ком'юніті дуже класно працює. В інших вендорів, я впевнений, так само, але дивіться уважно на цю. Тому що вирішувати проблеми вам прийдеться, можливо, і нерідко. Деякі юзери скаржаться, що вони самі мають кастомізувати. Щось там деплоїте. Буває, ну, можливо, їм не повезло.
Тобто потестити, я думаю, що варто перед тим, як купляти такий продукт. Ну, це, в принципі, так само, регулярні вирази. Це дуже важливо знати, тому що якщо ви захочете завести якісь там дані, які є нестандартними, там, як ми кажемо, нетрадиційними, які просто відпадають не під один парсер, вам прийдеться самому робити якраз такі от парсери, ті правила, щоб ваші дані відповідали структурі, яка передбачена в СІЕМі. Чому я говорю про структуру? Тому що, в принципі, всі СІЕМи, вони для кореляції, вони мають мати ті от однотипні, там, наприклад, назви для полів. Тобто, якщо у вас є юзер, він не має бути аккаунт, він має бути юзер. Якщо у вас є там джерело, з якого прилетів трафік, він має бути, наприклад, називатися source, і ніяк інакше. Тобто, інакше у вас просто кореляції працювати не будуть. Нам ви будете робити такі кореляції, які будуть у вас на, як просто якась програма. Ну і, звичайно, там дуже багато хто скажеться, що в них немає розуміння, їм потрібні спеціалісти, які мають розуміти ті логи. Дуже багато хто очікує, що вони купили СІЄМ, їм нічого не треба робити. І в них СІЄМ буде все сам показувати, все сам досліджувати і видавати якісь результати. Але при цьому треба враховувати, що коли ти працюєш з даними, ти маєш розуміти, які дані в тебе є в СІЄМі, що означає той чи інший івент, тому що навіть коли в тебе щось тригернулося, ти маєш зрозуміти, чи тригернувся на якусь подію, яку ти очікуєш в тому аліаті, чи ні. Ну, різні випадки бувають. Тому знання, звичайно, потрібні. І я стикався з такими ситуаціями, коли просто, наприклад, питалися, там, а ви на СІЕМі це побачили? Ми кажемо, ні, не побачили. Ну, значить, у вас СІЕМ погано працює. А ви нам логі дали, щоб ми це бачили? Тобто магії немає. Які питання я би рекомендував задавати вашим вендорам? Звичайно, ви маєте знати, з яких джерел ви маєте отримувати логі. Ви маєте питатися вендора, чи на всі наші логі ви маєте парсери, або плагіни, або адоби, хто як називає. Які репорти вам доступні з коробки? Наскільки він секьюрний, чи він продається зашифрований трафік. І які ви маєте опції для кастомізації? Тому що, скажу прямо, кастомізувати дуже прикольно. Тобто, ви собі можете бавитися як хочете. На платформі SIEM ви можете будувати, з планка, наприклад, ви можете будувати дуже багато речей. І дуже багато хто так і робить. Наприклад, там люди в одній з країн, я не пам'ятаю, чи в Новій Зеландії, там у них були вибори, і вони просто на основі спланка, вони затягували дані з твіттер-аккаунта, і на основі того просто побудували, знаєте, бік-дата там. Коли багато запитів є, то воно великими буквами пише, якщо мало, то маленькими буквами, і воно так там переміщалося, дуже прикольно. Мова серчингу, репортингу дуже важлива, тому що вона має бути якось human readable, як мінімум, щоб ви могли зрозуміти команди. Інтеграція з вашою системою, з менеджмент системою, щоб ви могли збагачувати свої дані якимись там даними про аккаунти або про хости, відповідно, вам буде легше просто вже працювати з побудовою таких іменно пріоритизації в СІЕМі. Інтеграція з тікетинговою системою. Тобто, наприклад, якщо в нашому випадку нам прийшлося просто побавитися, щоб ми могли з нашою СІЕМа в нормальному більш-менш форматі генерувати інциденти. Використання ліцензії важливо, тому що вам прийдеться постійно дивитися, щоб ви не перевикористали. Особливо, якщо це стосується випадків, коли ваш СІЕМ працює на об'єм даних. Вам постійно треба сидіти, дивитися, чи у вас там якийсь хост раптом почав там генерувати, там, що з ним сталося, і почав просто флудити тими логами.
І, в принципі, бажано, щоб було передбачено в таких випадках, що ваші дані є противогнені певним чином. Для вас це критично, це не критично. Якщо йде там якась загроза того, що ліцензія підходить до кінця, щоб ви могли, наприклад, залишити тільки критичні логи. Доступ до дашбордів, до репортів, до логів може бути критичним, тому що ви можете на SIEM просто обробляти такі дані, які ви не хочете, щоб всі бачили. Ну, в принципі, воно так часто і є. Тобто наступний пункт він цього стосується. Чи ви можете замаскувати дані, якщо ви не можете профільтрувати доступ? Ну, звичайно, якого плану ви отримаєте саппорт? Як він буде виглядати, в чому він полягає. Тому що коли вам продають продукт, вони вам говорять, все супер, просто, чудово, але ці моменти на стадії там укладання договору треба проробити, тому що ви можете отримати не той саппорт, на який ви сподіваєтесь. І такі випадки були, коли нам просто казали, ви знаєте, ми такі речі не саппортимо, нам тільки така частинка, а все решта, ви можете залишити свій відгук і, можливо, там в якійсь версії ми це імпробуємо в нашому solution. Запитайтеся в себе, що вам потрібно. Це, напевно, мало бути перед тим, як питатися вендора, але ми так плавно від вендора перейшли. Тобто ви обов'язково маєте знати, які у вас є use case, що ви хочете вирішити. Вам треба чітко посидіти і про це поговорити там, з командою, з колегами, з менеджментом, тому що менеджмент вам потім може сказати, а я хочу бачити, наприклад, такі дешборди, а ми про це не подумали. Ми думали тільки про security. Чи достатньо у вас даних, чи ви вже їх отримуєте, чи ви можете їх отримувати, чи взагалі ті дані якимось чином генеруються. Процедури для передачі даних в першу чергу. Тобто у вас має бути обов'язково, ви маєте ваші там девопси чи адміни, вони мають знати, по яких процедурах вони мають ті дані передавати. Ну, qualified staff — це понятно, тобто хтось має за цим слідкувати і розуміти, що він робить. Робота з іншими департаментами іноді може бути така дуже тонка річ, тому що не всі можуть адекватно ставитись до того, що ви хочете від них отримувати всі логи, які вам потрібні. Сказати, ми таке зробити не можемо. Тобто тут має бути якась така взаємодія, навіть, напевно, на рівні вище, ніж ви спілкуєтесь з вашими колегами. Хтось має дати чітко розуміти, що нам це потрібно. І тому ми маємо, там, наприклад, ваш security team, якщо він вкаже, ми хочемо такі логи, ви маєте надавати. Інакше SIEM працювати просто не буде. З нього толку буде мало. Має бути обов'язково пропрацьовано всі ваші стратегії, як ви реагуєте на алерти. Тобто у вас мають бути якісь там таймлайни, згідно яких ви маєте реагувати, як ви маєте реагувати, з ким ви маєте спілкуватися і так далі. Тобто, ну, фактично, це так само процедури. Типічні use case, які існують, це самі такі стандартні, це аудит привілейованих аккаунтів. Тобто, в першу чергу, і навіть часто хто рекомендує, не заводьте всім все підряд, спочатку заведіть всі ваші access-логи. Хоча би. І коли ви маєте дані, наприклад, з CMDB-системи або з чогось, де ви маєте позначено, що цей аккаунт, він є там топ-рівня, або це є адмінський аккаунт, в першу чергу цим треба дивитися. Тобто, якщо у вас є зміни до аккаунта, які прилетіли там з яких директорів, там логи, наприклад, або звідтись, у вас бажано, щоб у вас було на якісь дані, чи передбачалися якісь там зміни до цього аккаунту. Наприклад, у вас є change management система, з якої ви також загружаєте дані, і у вас там було вказано, що сьогодні ми будемо там цей аккаунт, наприклад, видаляти або переносити в іншу групу. Бажано це корелювати, щоб у вас не було фолс-спрацювання, тобто у вас може бути кожен день такі спрацювання. Ми потім подивилися, ага, вони там десь це планували. Вам цього не потрібно, це за додатковий час і зусилля.
Якщо, наприклад, немає записів в change management, ви можете, в принципі, цей аккаунт заблокати, якщо вам це дозволить. Від SIEM безпосередньо. Якщо ні, ну, відповідно, генерується якийсь швидкий респонс. І ви разом там, з командою, яка відповідає за блокування аккаунтів, якщо ви не маєте таких привілеїв, маєте це зробити. Аномалії. Аномалії в network трафіку, веб-трафіку, аномалії в активності юзера. Багато сіємів зараз пропонують відразу user behavior analytics, тобто вони дивляться, куди юзер доступається, що він робить, і наскільки часто, чи в нього є якісь зміни в його поведінці. Ну, аномалії в площі. Зараз дуже багато входить спаму, фішингу різного. В принципі, стараємося людей про це ідентифікувати, щоб вони були обережні, але не завжди люди. Ну, в принципі, не завжди, але дуже рідко буває таке, що люди не серйозно ставляться до контенту імейлу і можуть десь клікнути. Ну, насправді, у нас такої катастрофи немає, як я так дивлюся, в інших компаніях там доходить до того, що просто якісь там люди в IT навіть на такі речі ведуться, і потім їх просто у них великі проблеми в компанії стаються. Threat activity, ну, дуже важливо мати якісь фіди, якась взаємодія. Є, наприклад, SIEM від McAfee, які там є ціла ця, у них взаємодія з їхніми всіма тулами, які детектують malware, тобто там воно все побудовано навколо їхніх рішень по антималварі, і відповідно їхній SIEM підтримує дуже багато різного того інтелідженсу, тобто затягують дані про IP-адреси, про хіші, про все, що завгодно, що нам відомо про всі ті віруси і про загрози, які є, і дуже оперативно це все відбувається. Відразу відправляється, наприклад, там, може відправляти SIEM-файл на якийсь там аналіз в їхній сендбокс. Сендбокс відразу прилітає відповідь, да, він там поганий, і SIEM віддає команду на всіх комп'ютерах тепер блокувати, тобто він робить команду там, наприклад, на антивірус сервер, антивірус сервер вже роздає команди по ендпоінтам блокувати всюди той файл. Ну, такі рішення дуже прикольні. В принципі, ті сієми, які не мають в собі складової антималвари, вони зараз стараються в тому напрямку також рухатися. Собі щось може купляти якісь маленькі компанії, які в тому напрямку працюють, або якісь додаткові можливості. Ну, і, звичайно, policy violations – це стандартний use case. Compliance репорти, особливо для аудиторів, вони дуже люблять дивитися, які у вас compliance репорти, наскільки у вас там, скільки у вас антивірус, наскільки у вас покриття, скільки покриття там ще чогось. Коли всі у вас і так сьогодні є, вам дуже легко збудувати compliance report і надати там буквально за лічні хвилини аудитором. Звичайно, дані це основна складова, у вас мають бути якісь політики, у вас має бути в політиці прописано, що ми маємо збирати логи, з яких систем, які політиці мають підпорядковуватися ну, фактично всі суміжні підрозділи. Стандарти логування має бути чітко прописано, що ви хочете отримувати, яким чином, на якому протоколу, якими там агентами і так далі. Ну, дуже важко повизначати, коли особливо у вас немає знання. Тут треба комунікувати з командами, яких є знання на рахунок того, які девайси генерують які логи. Без цього у вас ну, дуже буде довго відбуватися процес. Знання і визначення критичних івентів. Ну, тут дуже допомагає, наприклад, penetration testing. Тобто, якщо у вас є можливість зробити особливо сторонній penetration testing, щоб якась команда там ззовні вам зробила це, або виставити, наприклад, honeypot в світ, щоб ви бачили, які атаки, як атаки взагалі виглядають. Penetration testing вам може дати бачення того, де у вас можуть бути діри, над чим вам треба працювати, і, в принципі, як навіть виглядають івенти, коли вас просто скануть, або атакують, або пробують пролізти.
Ну, якщо, звичайно, в вашій команді вже є спеціалісти, але бажано, щоб це було зовні, тому що у вас може бути замилена візія. Важливо знати розмір інформації, щоб вибрати ліцензію, ну і підготувати інфраструктуру. Ну, це теж може бути всякі різні моменти і нюанси, тобто це треба знати. І документацію вести не тільки для вас це корисно, але й для тих, хто з вами працює. Ну і для аудиту дуже важливо. Це в ідеалі отак все виглядає. У нас воно так поки що не виглядає. Може, не треба. Але, скажу так, не завжди допомагає, коли у вас отака, така річ прикольна. От. Основна ідея цього слайду — це, що який би не був гарний SIEM, я рахую, і, в принципі, багато хто про це говорить, що основна — це люди, які працюють SIEM. Дуже важливо, щоб люди, які працюють SIEM, і люди, які працюють з людьми, які працюють SIEM, були на одній хвилі. Тому що побудувати SIEM одному там, чи просто одному відділу — це нереально. Що би ви не робили, якщо вам будуть відмовляти в якихось речах, або ставити палки, або там не сказати «ні-ні-ні, може завтра», ви будете це робити дуже довго, і в результаті ваш SIEM просто не злетить. І просто потім скажуть, що він може і не потрібен. Ми краще будемо десь там свої логи, ми будемо грепати, а ми свої логи там може іноді почитаємо, що сталося. Звичайно, тобто це має бути якась там спільна мета, спільна жага до кінцевого там побудови кінцевого продукту, чого в принципі бажає. Ну, насправді є SIEM, які вже в собі просто вам продають appliance. Ви до нього підключаєте безпосередньо трафік, який проходить через нього, він все аналізує. В нас так не є. Тобто є дуже багато варіантів. Ви можете направляти безпосередньо трафік на SIEM, да, на хост, і аналізувати різними тулами, які доступні. Наприклад, Splunk, в нього є дуже багато плагінів. І під Cisco, і під там, NetFlow, і під що завгодно. Сьогодні показували стрім Capture, тобто він вам безпосередньо вже вводить і дашборди. А далі ті плагіни вже мають якісь правила, по яких вони там інтерпретують, що це от атака, це не атака. Хочете, можете собі додати. По-різному. Варіантів насправді безліч. Але для того, просто щоб, наприклад, вам аналізувати тільки network traffic, якщо є стоїть задача, вам SIEM не потрібно, можете піти з чимось іншим. Хочу запитати, чи є можливість SIEM виключити, наприклад, порт? Ну, ви бачите, що він тренує на 25-му порту до хідра. Чи SIEM може виключити порт вказаний право? Є? Теоретично є. Користуєтеся? Ми не користуємося цим. Ще може питання. Чи думає Тіма про security про двофакторну авторизацію? От чому ні? Я не бачу. Логін один пароль це дуже мало. Ну, ми про це знаємо. То такий процес рішення може прийматися дуже довго. Ми це завжди рекомендуємо як security team, але можуть бути якісь нюанси, які поки що не дозволяють реалізувати такі моменти. Дякую, перш за все, цікаву дуже презентацію. Хотів запитатися, ви наголосили, що вважаєте, що людина це дуже важливо в роботі SIEM однозначно, але от як ви плануєте, як ви боретесь з людським фактором? От, наприклад, цей випадок, припустимо, ви налаштували чіткі рули, що юзер там не відсилає більше 20 імейлів за день. Окей, хакер потрекав цю полісу і від цих юзерів відсилає рівно 19. І змаліше з контенту. Ну і як результат з'явилося 56 комп'ютерів. Які ви висновки зробили для себе і як ви з цим боретесь? Ну, по-перше, SIEM, щоб ви бачили через SIEM, ну, в першу чергу, це має бути нормальний solution на стороні поштової системи. В першу чергу. Тобто, якщо ви маєте можливість проганяти через SIEM всю пошту і бачити контент, наприклад, на SIEM безпосередньо,
Тому що якщо ви бачите просто, що пошта пішла, то це вам ні про що не говорить. Якщо ви, наприклад, бачите, що ви кожен день ссилаєте на пошту на там, домен outlook.com або там, на якогось свого клієнта, а сьогодні ви відіслали на якийсь інший домен, нестандартний, ну, можливо, можна рахувати, що це якась аномалія, і на це дивитися. А насправді, просто відтрекати реально такі речі, коли у вас компанія там 5 тисяч людей, це дуже важко, тому що ви просто маєте постійно кожен день дивитися всі ті фолс-позитиви, які у вас пройшли. Можливо, за допомогою artificial intelligence можна проробити якісь більш гнучкі рішення. У нас в нашому SIEM є machine learning, він там щось працює, щось показує, але всі use cases от таким чином натюнити, ну це процес, для цього треба багато людей, треба багато experience, да, треба багато там, щоб просто у вас були знання, да, розуміння це робити. У нас поки що не вийшло з відділами, наприклад, там, не знаю, там Big Data, наприклад, співпрацювати в тому плані, на своїх проєктів багато, але ми до цього рухаємося, в принципі. Тому що зараз трешхолди, і більшість сієрів побудовує трешхолди, мало хто використовує дійсно такі artificial там, machine learning, да? Тобто, але зараз все до цього йде, і ну, ми стараємося до цього теж рухатися. Скільки логіку аналізуєте? З яких відділів? Це питання, чи у вас цікавить відділи, чи ми аналізуємо ваші логи з ваших систем? Взагалі, яких відділів? Ну, дивіться, в нас є політика, яка прописана, що ми маємо збирати логи зі всюди. Зі всіх, в першу чергу, зі всіх продакшн систем. Про endpoint, якщо вас цікавить, то в нас поки що такого немає. Але якщо треба, ми можемо протрекати любі логи. Ми маємо доступ. Статистика об'єма цікава. Ну, в день це, не знаю, десятки, сотні гігабайт по-різному. Скільки ми можемо прогнати, у нас трошки ліцензія обмежена, і нам приходиться трошки так фільтрувати дані, які ми аналізуємо. Можна питання? Євген, розкажи, будь ласка, чи існує якась можливість інтеграції SIEM тулзів, наприклад, з якимись там корпоративними базами даних або ще тако? Чи є такий якийсь досвід, чи ви пробували? І які переваги це дає? Ні, ну переваги очевидні. Бази даних це критичний, ми рахуємо, що це критичний сорс, джерело просто даних, тому що ми можемо бачити, наприклад, хто використовує ці бази даних, хто заходить. А може ви не маєте права туди заходити? Ми, да, звичайно, SIEM, вони, я думаю, що вони всі мають. Тобто я не аналізував повністю всі SIEM, але це must-have, і я думаю, що by default всі вони мають. Так, ми інтегрувалися з Microsoft SQL, з MySQL. Багато з чого, ну, то, що ми рахуємо критичним, ми все завели. Дякую. Можливість є, і це дуже корисно. Еще вопрос, а вот если мы говорим про SIEM и DLP, они интегрируются как-то, не интегрируются, взаимозаменяются, передают данные между собой? Я думаю, что SIEM DLP не заменит. Интегрируется? Но да. Наоборот заменит, DLP заменяет SIEM. Нет, я говорю, что SIEM заменит DLP. Mm. То есть, нет, если у вас есть возможность, в принципе, вы можете на каждый хост поставить агента SIEM, который у вас будет собирать настолько полную информацию. Ну, то же самое, мы можем иметь корпоративную политику DLP, которая не только собирает информацию, но еще и принимает решения для данного хоста. Она принимает решения по предустановленным паттернам. Ну, я согласен, но вы можете эти паттерны прописать в SIEM. Эти паттерны могут транслироваться между SIEM и DLP? Могут. Ну, вы имеете в виду, могу ли я с DLP передавать? Ну, просто у вас это просто получается два разных решения, которые делают одно и то же. Зачем? Вот, чтоб надежнее. Ну, просто на самом деле DLP сам по себе продукт очень дорогой. Очень дорогой, и, ну и тут... Или SIEM, или DLP, или ты просто очень богатый. Питання перше по шифрованому трафіку, шифрованих логах, які бувають, як їх
аналізувати, як з ними працювати. І питання друге по обкейченню даних. Тобто, що це в якихось схемах реалізовано, ні, тобто ви аналізуєте логи. Не всі дані в логах можуть кудись випливати, так? Тобто є якісь політики внутрішні. Ну так, я власне по першому питанню шифрований трафік, наскільки він шифрований залежить. Якщо він дуже шифрований, то ви його ніяк не. Навіть звичайний HTTPS SSL. Я кажу, якщо у вас дуже зашифрований цей HTTPS, там, то ви його, ну, SIEM не має такої можливості розшифровувати, розумієте? Тобто у вас має бути щось, якийсь модуль, який там може здатний розшифрувати, якщо він здатний. Ті ж DLP розшифровувати, а SIEM може розшифровувати. Я, ну, просто я не стикався з такими рішеннями для SIEM, які вас розшифровують, там, трафік. Ну, у нас просто такого трафіку зараз немає. А зможуть, ну як немає? Зараз все йде через HTTPS. Тобто... Ні, якщо у вас є агент, який по HTTPS передає на ваш SIEM трафік, на SIEM розуміє, як він зашифрований, він його розуміє, правильно, він його отримує. Я маю на увазі аналіз трафіку. Ми аналізуємо трафік. Ми можемо само собою побачити певні аномалії, тобто скільки трафіку направляється з одного сорсу на інший. Але це просто сорс IP-адрес, ми не можемо, можливо, там розуміти, що саме передається. Можливо, ну, є це. Можете інші використовувати систему, наприклад, IDS. Ну, той же IDS, або просто якийсь там, наприклад, DLP, так само прекрасно підходить Man in the Middle, сервак, який розшифровує і звітується, візуалізує це все на спланку або для прийняття рішення. Плюс у вас є куча обладнання, можливо, мережевого, яке може всякі флови слати, NetFlow, JFlow і так далі. Які насправді вам на пакетному рівні вже від того нічого не заважає вам зеркалювати трафік, поставити якісь там сурікати і так далі. Чому полягає ваша задача? Давайте так, для чого вам це потрібно? Ні, ну, просто я питаю, чи є інтеграція, ну, чи з схемами є зараз, ну, можливість. Я так думаю, що є. Просто в нас воно можливо не реалізовано. Зараз, ну, любий, ну, це стандартна задача, я рахую, правильно, це нормальний кейс. Тобто я думаю, що розробники SIEM, якщо немає цього, то вони себе там внедряють, наприклад. Якщо ні, то вони то можна використовувати зовнішні тули. А по другому питанню, то там був слайд, ви можете або маскувати дані, наприклад, приховувати дані, або просто, ну, розмежовувати доступ до даних. Дякую. У нас на робочих етапах стоїть сервісні сертифікати. І у мене питання, чи сер може переглядати наш шифрований трафік? Це типа до попереднього питання, так? Уточнення. Якщо у нас перед нами станеться задача, то будемо. Задача по всяких тих сайтах. Всякими трафіками. За всякими тим трафіком? Ну, можете? Ну, ви можете дивитися якийсь трафік? Ні, ми маємо чергові SIEM на, скажімо так, на унікальні сайти, називаємо це так, щоб не озвучувати. Порнохаб відслідковується. Якщо ви ж спитаєте це казати, порнохаб відслідковується. Я вам так скажу. Ви колись... Тільки порнохаб чи ще щось? Я вам так скажу. Чи готові ви до відповідальності за те, що ви робите? Прошу. Чи готові ви до відповідальності за ті процеси, які ви зараз, про які ви зараз розповідаєте? Тобто, банально про парсинг імейлів. Якщо, наприклад, я зараз матиму... А ми не парсимо імейли. Та не то, що об'єм інформації. В нас нема таких рекламів парсити ваші імейли. Нікому це не потрібно. Я це проводив як такі теорію. Що можна робити? Тобто теоретично це можна робити, але на практиці, ну, якщо у вас такого дозволу немає, якщо у вас немає, ви можете прийти на роботу і підписатися, я згідний з тим, що ви будете парсити мої імейли. Розумієте? У нас є якісь політики, от, наприклад, по сайтам, ну, ми колись подивилися, там, ми включили на IDS, там, і там є ціла колекція, там, якісь там порно, там ще щось, ми включили. Це, ну,
Скільки людей туди ходить і на роботі, це, ну, звісно. Ну, тобто, але якщо буде, наприклад, запит від менеджера, який скаже, я хочу бачити, куди ходить мій працівник. Наприклад, в мене є підозра, що він щось там погано працює. Ну, теоретично можна дослідити всі сайти, куди він ходить. І ви маєте вкладу інформацію. Чи маємо всю інформацію? Ви маєте її надати команді просто. Без згоди працівника. Якщо про це, якщо на це погодиться, наприклад, менеджер security і скаже, треба це зробити, так, не думав? Ні, мається на увазі, там, ну, delivery менеджер, так, чи проти менеджер приходить, так, от, я думаю, мій працівник знову працює. Так. От, я хочу подивитися, по яких сайтах не власне. Тобто, працівник навіть не в курсі, що там, про нього, там, собі десь там, за цим чи за що ти підписуєш? Ну, ні, ну, це понятно. Так, ні, розумієте? Є політика. У нас звільнили працівника одного, тому що він хуліганив, типу, ну він просто не прочитав політику, і от, ну, була така от неприємна історія, що він почав там щось SQL injection запускати там на якомусь сайті, там ще щось бавитися собі. Ну просто відразу пішов інцидент, і про це відразу, ну, у нас по процедурах має бути нотифікований project manager. От, і, ну, просто в результаті його звільнили, тому що. Ну, він не був дуже цінним працівником, напевно. Що робити, якщо просмотр сторонніх сайтів повищає перформанс на проєкті? Так, ну і якщо ви половину свого часу робочого витрачаєте на те, що ви там сніпаєте десь, ну, не сніпаєте, а сортите, там щось робите, можливо, десь працюєте на якомусь вчеленому проєкті. І менеджер про це дізнається, ну, ви порушили політики просто в компанії. Ми на це маємо якось реагувати. Може, ми не хочемо це робити, нам може це неприємно, але типу, ну, така робота. І якщо нам скажуть давати нам інформацію, ну, ми будемо її надавати. Можна питання, а анонімні опроси, які ми висуваємо, можна дивитися? Що там, собственно, задоволені чи ні, ваші? Я ж не розумію питання. Чи можна ідентифікувати активний усиловий манк, який вже залагається? Запускається, ну, ні, дивіться, ну просто ви маєте розуміти, що SIEM, для того, щоб щось побачити, він має звідки отримати інформацію. Якщо це логі пишеться, так, да, можна це бачити. Якщо це логі передаються, так, ми побачимо, так, там. А можна ще таке питання? Чому машини, які підключені до сервісного домену, працюють повільніше набагато відсотків на 30? Хто-хто? Всі машини, які підключені до сервісного домену, починають працювати набагато повільніше, ніж якби вони були не підключені. Так, може, у нас там ви майнери, які запускаєте, або фактично аналізуєте прямо на машинах. Так, тим запускав купу майнерів. Ні, я не зрозумів, до чого підключені. До сервісного домену. Тобто машина, доки до сервісного домену не підключена, працює краще. Не знаю, це якби питання, напевно, до мене. Починаємо працювати політики нашого домену, не знаю, що там саме запускається, стягується і так далі, але... Напишіть, будь ласка, це спільний інцидент і індивідуально там. З ним розберуся. Ні, серйозно, тому що, ну, розумієте, якби це все скаржились там, якби це скаржились 70% компаній, або хоча б там 20% компаній. Ну, я перший раз почую. Ні, насправді, якщо є такі проблеми, то про це треба говорити, ідентифікувати. Ніхто ж вам не накладає політики для того, щоб ви погано працювали. Навпаки, ми працюємо для того, щоб... Ну, security team зацікавлений в тому, щоб там на вас не накладалися всі ті security контролі, які, в принципі, прийняті в багатьох компаніях, тому що дійсно воно діє на перформанс. Якщо у вас є проблеми з чимось, то ви про це ідентифікуєте. Будемо вирішувати. Спільно зайти. У тебе більше IT стосується, ніж security. Чому так сказати? Security стосується. Performance, да, performance, виконати security. Ну, проблема в тому, що ми іноді не знаємо, які політики IT накладають. Тому що, якщо це security політики, то одно. Якщо це політики, щоб у вас там... ну, тобто, це може бути індивідуальна проблема у вас. Може, там на якомусь проєкті у вас свої специфічні політики. Індивідуальна проблема у себе, я індивідуальний рішив. Я не веду о проекте. Ну, даже для проекта. Для проекта могут быть свои какие-то там требования. Может, это... И иногда очень часто требования для проекта противоречат требованиям security. Да. Вот. И получается,
не можешь использовать свой рабочий инструмент для работы своим проектом, который тебе платят деньги. То есть получается, твой перформанс уменьшается. До тех пор, пока ты в течение 2-3 решаешь проблемы с security. Поэтому намного легче получается. Там, ну, черт с ними. Ну, у вас такие, проблемы. У вас такие проблемы есть, да? Ну, я решил их. А вы еще индивидуально? Отключение просто там от замены отключили. Ну, я не просто выключил, но уже выключил свои песочки, но мы все равно вроде как работает, но мне не мешает. Давайте, ну, так. Можно я вот сейчас форсированно?